Здравствуйте, друзья! Одно из самых громких преступлений российских оккупантов в Киевской области – это расстрел старосты села Матыжин Ольги Сухенко и ее семьи. Это случилось в марте, когда российские войска контролировали это село. Вот сегодня российские власти утверждают, якобы все эти преступления российских военных на Киевщине – это фейк и выдумки. Так вот, хотелось бы у них спросить, а в этом случае, вот по их версии, что случилось со старостой села Матыжин и ее родными? То есть их что, никогда не существовало, мы их выдумали? Или как, они просто бесследно исчезли? Вот а то, что их нашли в братской могиле, это все какой-то фотошоп, тоже какие-то актеры? Или как вот они это объясняют? Вы знаете, я съездил в это село Матыжин, я поговорил там с полицией, поговорил с местными жителями, чтобы узнать подробности этой расправы. Дальше я показываю вам рассказ местных. Ми знаходимося в лісі поблизу села Матижин. Саме в цій ямі знайшли місцевих мешканців, розстріляних військовими окупантами, місцеву старосту даного населеного пункту, її чоловіка, її сина, а також ще одного мешканця-волонтера. Скажіть, будь ласка, а відомі обставини, за яких от їх застрелили, за що саме, чим це було викликано взагалі? Люди вели активну позицію, вони не виїхали з села, не залишили місцевих мешканців. Староста тут перебувала весь час, допомагала людям, мала таку активну позицію, займалася евакуацією і іншими моментами, в тому числі гуманітарними. І ми вважаємо, що саме це якби спонукало ворогів такі вчинити безчинства і позбавити життя родину. Тіла, ми так розуміємо, що вже в результаті того, що ґрунт просів, навіть було видно частинку руки, було явно видно навіть на місці, що це була насильницька смерть, зв'язані руки, простріляні тіла, де поранення були в затилочній частині і поранення були грудної клітини вогнепальні. Це все було видно, очевидно. Старосту вбили. А ви знаєте, за що? От чому так сталося? Що вона не хотіла з ними сотрудничати. Вона ж організовувала ці коридори, як виїжджали. У нас ж дуже багато з Києва наїхало людей, бо всіх ж тікали з Києва на 3 дні. У Семнях тут стояли по 3 машини в дворах. А тоді ж утікали, вони ж розстрілювали там. Переїхати треба було ось. Росіяни розстрілювали? Розстрілювали машини. Це коли сталося? Ви не пам'ятаєте от приблизно число? 23 березня їх забрали. І з нею родину, правильно? Забрали, чоловік сказав, і я з нею поїду. А вони сину сказали, що якщо ти втічеш, ми їх розстріляємо. Син остався, через пару часов вони приїхали і сина забрали. І кажуть, коробки виносили, ну вони гуманітарку, може, вони її допрашували, все допрашували, кажуть, там. Оце тут у нас її. Помимо старосты и ее семьи, в селе было также убито и множество простых людей. Всего в Матыжине российскими военными был убит 21 человек. Тут була захоронена місцева мешканка, яка проживала на території села Матижин, працювала в місцевому магазині, яку застрелив рашист, коли вони з батьком разом бігли по селу, тому що були дуже активні обстріли села артилерійські. Бігли по селу, тікали, намагалися знайти якийсь прихисток. Людину застрелив снайпер. Батько бачив, хто застрелив, він підбіг до військового росіянина, навіть успів його запитати, навіщо ти це робиш, тому що ми цивільні мешканці, ми проти вас не воюємо. На що той відповів, що ви одягнені в чорний одяг, ви вороги і немає значення. Да, і все. Окрім неї, були загиблі теж цивільні, от яких так вбивали тут в селі? Звичайно. У нас були цивільні, у нас були захоронені, були люди, які знаходились просто на дорогах, на узбіччях доріг, яких розстрілювали, а так от залишали. А скажіть, за вашими даними, скільки всього мешканців Матижина було вбито? Значить, підтверджених кримінальних у нас 21 чоловік.
да, які загинули. Це тільки мешканці безпосередньо Мотижина і навколишніх населених пунктів. Тут є ще у нас Северинівка, село, яке поруч з Мотижином. Тут знайшли ще одного чоловіка. Чоловіка, місцевого мешканця, жителя села Северинівка, 1978 року народження. Він був в цьому колодязі. Да, в цьому колодязі. А хто він був за професією? Ви не знаєте, чому його вбили? Місцевий мешканець, який був цивільним, да, і проживав поруч в сусідньому селі. Да, все, що нам було про нього відомо. Тобто це не тероборона? Ні, травми насильницькі, теж вогнепальне поранення. В общем, как видите, все эти оправдания российских властей о том, что якобы российские военные не имеют никакого отношения к убийствам мирных жителей на Киевщине, что все это фейк, что все это клевета, достаточно легко опровергаются просто местными жителями. Любой человек может приехать поговорить с местными жителями Киевской области и узнать правду. Здесь, на Киевщине, в Мотыжине, в Буче, в Ирпене невозможно людям рассказать, что все это фейк, потому что они это лично видели, лично пережили. И для них все это вранье российских властей о том, что это якобы фейк, никакой Бучи не было, все это звучит просто как издевательство и насмешка. А правду я вам показываю, правду рассказывают местные жители. Поэтому, друзья, давайте эту правду распространять. Поделитесь этим видео и обязательно подпишитесь на канал, чтобы правда дальше находила себе дорогу.